Привіт! Після цього огляду ти на крок станеш ближче до літа. Адже, навіть якщо поїздку поки не заплановано, новеньким купальником варто запастись. Так що дивись і обирай! Отож, серія Санта Моніка – це яскравий стильний принт та ідеальні посадки бюстиків та трусиків. Абсолютний бестселер – балконет із пуш-ап, джекі з асиметричною деталькою і насправді дуже комфортний і зручний. Чудово поєднується як з високими, так і з класичними плавками. І наступний бюстик Келі. Це класичний пуш-ап, перевірена посадка в жасмін. І цей бюстик дуже комфортний та ідеально підійде для тих випадків, коли треба зробити гарне декольте. В цьому бюстику зйомні бретельки, що дуже зручно для засмаги. А ще, зверніть увагу, магнітна застібка, що є дуже зручно також. Так бюстик виглядає зсередини, а ще він дуже комфортний і зручний, справді. Переходимо до формованих та м'яких чашок. Зараз на мені бюстик Бетті, він повністю з м'якою чашечкою, а ще позаду є ось така зав'язочка. Можете в будь-який момент її розв'язати, і також це буде зручно для засмаги. І також, звичайно ж, стрінги. А це бюстик Ерін. Він з формованою чашкою, на тонких, незйомних бретельках і з мінімалістичними детальками. Зараз покажу ближче, як він виглядає зсередини. Ну і звичайно ж, must have для засмаги – трусики на тоненьких зав'язочках. А ще, що найголовніше, що вже змін вільна комплектація у купальників, і до бюстика ти зможеш підібрати трусики, які тобі подобаються. Ну що ж, красуні, поспішіть, адже розміри тануть дуже швидко. Ідеальний купальник гарантує гарне літо.